На що, власне, здатна ця армія, ця техніка, яку ми зараз перелічили? Це питання я переадресовую Олександру Коваленко, військовий та політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас і, будь ласка, вам слово, якщо ви почули питання. Так, доброго дня. Ну, фактично, та кількість білоруської армії, про яку каже, треба розуміти, що ці більш ніж 43 тисячі особового складу, це не тільки якісь підрозділи, які представляють собою, ну, наприклад, штурмові якісь підрозділи, війська, якісь, які будуть приймати участь у наступальних діях і так далі. Це обслуговувальний персонал цієї техніки, це інженерні війська і так далі. Тобто це досить різні роди військ. Якщо ми кажемо безпосередньо про сухопутні війська, то більш-менш боєздатна кількість – це приблизно 20 тисяч, 20 батальйонів тактичних груп, а це приблизно 14 тисяч особового складу. Тобто невелика насправді кількість, якщо ми кажемо про якусь досить серйозну загрозу вторгнення на територію України, а також, звісно, окупації якоїсь частини України, регіону, області та окупації обласного центру. Також та техніка, яка є на озброєнні білоруської армії, вона та кількість, про яку йшла мова, вона з одного боку, так, дійсно, вона є в наявності у армії РБ, з іншого боку, вона не вся знаходиться в повністю боєздатному стані. Деяка кількість потребує технічного обслуговування, ремонту і так далі, і так далі. Тобто, знову ж таки, повертаючись до кількості батальйонно-тактичних груп, більш-менш боєздатних приблизно до 20, а вони не всі мають повну комплектацію. Тому це, скажімо так, це не зовсім повноцінна армія, яка може виконувати якісь масштабні наступальні окупаційні дії. А якщо говорити про ось цю неповноцінну, як ви сказали, армію в скупі з тими мобілізованими, яких Росія зараз перекидає на територію Білорусі. Я зараз от попрошу колег показати невеличкі кадри, які опублікувало напередодні Радіо Свобода Білорусі. Це кадри от станом на зараз. Бачите, 31.10.2022, полігон в Білорусі. Це один з полігонів. Ось це другий полігон. От тут здебільшого зараз ми бачимо праворуч це намети з особовим складом. Ліворуч це стоянка військової техніки. Але там є ще один кадр, вони опублікували це в порівнянні з 23, якщо я не помиляюсь, лютого. А, ні, 15 лютого 2023 року. От якщо звернути увагу, то особового складу ось цих наметів набагато менше, ніж зараз. Зараз наметів більше. Але військової техніки тоді було набагато більше, ніж зараз. От оцініть, будь ласка, ці факти з точки зору вашої фахової. В цьому немає нічого дивного. Це нам зараз демонструють саме ті наметові містечка, лагеря, табори, де розміщуються так звані представники їх підрозділів 2-ї МСД 1-ї танкової армії Західного військового округу кількістю 9 тисяч особового складу. Це приблизно 13 батальйонно-тактичних груп. А ці фото, вони були зроблені біля полігонів ОБУЗ Лесновський, там біля 10 БТГР сконцентровано, Ліпельський, 1 БТГР, Осиповичський, 1 БТГР, та Лосвідо, 1 БТГР. Відрізняються ці батальйонно-тактичні групи, чому така невелика кількість техніки, тим, що ось ці батальйонно-тактичні групи, які з Росії переїхали до Білорусі особовим складом 9 тисяч особового складу, це в першу чергу неповноцінні БТГР. Тобто, скажімо так, ось ця кількість, 13 батальйонно-тактичних груп, вони повинні мати на озброєнні, наприклад, штатно 143 танки. Але на сьогодні вони приїхали в Білорусь всього-навсього з 50 танками, тобто менше, ніж половина. Їм не вистачає ББМ, це БТР і БМП, тобто штатно така кількість повинна мати 429 ББМ, а на сьогодні вони приблизно мають до півсотні ББМ. Велика кількість автомобільної техніки, так, автомобільного транспорту, але чому? Ну, тому, щоб транспортувати усю цю кількість особового складу, майже 9 тисяч. Тому ми можемо казати про те, що
усі ці частково мобілізовані, вони знаходяться в Білорусі не для того, щоб готуватися формувати ударну групу, а для того, щоб в першу чергу проходити отримувати базові навички ведення бойових дій. А тобто тренування. Фактично вони використовують полігони Білорусі для того, щоб тренувати своїх частково мобілізованих. А в Росії немає полігонів? Є, а їм не вистачає. Вони під час своєї часткової мобілізації вони переоцінили свої можливості, вони не зможуть цих частково мобілізованих зараз не тільки повноцінно забезпечувати одягом, спорядженням, зброєю, технікою і так далі, і так далі. Їм не вистачає військових частин, казарм, щоб розміщувати, та також їм не вистачає і полігонів, на яких можна проводити їх базово їх навчати бойовим діям. Ну от те, що ми зараз проаналізували з вами, і ті кадри, які ми побачили, це загроза чи ні? Поки що ні. Угу. Поки що це не можна називати загрозою, тому що це не є ознак підготовки саме ударного угруповання. Ударне угруповання – це набагато більша кількість, це повинна бути приблизно десь 40 тисяч особового складу. Приблизно така кількість була в Білорусі російських військ станом на 23 лютого. Ну, а я просто згадаю тези, які говорили ще перед початком повномасштабного наступу, що коли формувалися ось ці угруповання на нашому кордоні, нам же ж теж казали, що цього недостатньо для захоплення України. Пам'ятаєте? І це була правда. Вони захопили північний плацдарм, вони через місяць тікали з нього. Тому що цього дійсно недостатньо. Я можу це повністю з цим згоден. А цієї кількості, яку вони зібрали станом на 23 лютого 40 батальйонів тактичних груп, її не вистачало для того, щоб захопити Чернігівську, uh-huh. Київську, Сумську, не кажучи про інші області, а повинна була бути зовсім інша кількість, набагато більша. Так, зрозуміли. Дивіться, от я ще, у нас просто 2 хвилини лишається, але от напередодні ще заступник начальника Генштабу пан Громов, він заявив, що на формування ударного угруповання для нападу на Україну з Білорусі необхідно щонайменше 2-3 місяці. А раніше західні аналітики, вони говорили про те, що у Росії є така, ну, позитивна здатність швидко перекидати війська з одної точки на іншу. От як гадаєте, 2-3 місяці – це реальний термін, чи ну, він може бути меншим? От оцініть в цілому слова Громова і оці терміни. Так, це досить реальні терміни, тому що ось цю кількість 9 тисяч, яка зараз знаходиться на цих полігонах в Білорусі, вони збирали фактично приблизно на це пішло 3 тижні. Тобто, якщо ми беремо до уваги 2-3 місяці, це приблизно 27, мінімум 27 тисяч особового складу. Плюс ці 9 – це вже 36 тисяч. Ну, тобто ми маємо фактично ту кількість, яка була станом на 23 лютого. Тобто майже 40 батальйонів тактичних груп. Плюс-мінус декілька тижнів, плюс-мінус декілька, знову ж таки, доповнень до їх ешелонів, та вони можуть зібрати 40-45 тисяч особового складу. Інше питання – а чим вони їх забезпечать технікою та іншим? Чи є все це необхідно у них в наявності на сьогодні? Це і є основною проблемою на сьогодні комплектації російського ударного угруповання. І у них дефіцит саме техніки. Угу. Зрозуміло, пане Олександре. Дякую вам за цей аналіз ситуації на території Білорусі, так що відбувається у нас на кордоні. Олександр Коваленко, військовий та політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на зв'язку.